В Україні триває призовна кампанія «Весна-2012». Очікується, що впродовж весни лави Збройних сил поповнить понад 21 тисяча громадян. Наші кореспонденти побували в Одесі і бачили на власні очі, як відбувається призов до українського війська. Більше про це далі у сюжеті. Одними з перших до війська прибули 60 юнаків з Одеської області. Напередодні їх урочисто проводжали батьки, представники Південного оперативного командування, Одеської обласної державної адміністрації, Чорноморського козацтва, ветерани Збройних сил України та говорили напутні слова. Знаменательно то, що ваш призив проходить і в дні освобождения Одеси, і в канун победы в Великій Отечественной войне. Устрі стали найкращі. Ті, хто служитимуть в елітних та навчальних бойових підрозділах. Якщо призивний скаже одне слово, я не бажаю служити, він служити ніде не буде. Такі люди нам не потрібні. Відбір був ретельним. Зокрема, призовників обстежували на ВІЛ та гепатити. Чоловік йде в колектив, він має бути повністю підготовлений. Без цих всіх обов'язкових обслідувань чоловік в армію не може йти. Під час урочистостей стройовий вишкіл новобранцям продемонстрували військовослужбовці роти почесної варти Одеського гарнізону. Без цих юнаків не обходиться жодне свято чи зустріч поважних гостей. Незабаром юнаки виконуватимуть відповідальні завдання у Збройних силах України, тож командири намагаються створити комфортні умови для адаптації новобранців у військових колективах. Загалом навесні військові комісаріати Південного оперативного командування планують відправити у війська понад 11 тисяч юнаків. На 2013 рік осінь взагалі планується відмінити строкову службу. Тобто у нас буде тільки військова служба за контрактом, а крайній призив на строкову військову службу відбудеться осінню 2013 року. Чергування на кухні та інші господарчі роботи вже в минулому. Отже, військовослужбовці можуть повністю зосередитись на бойовій підготовці.